Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Секрети садівника». В сьогоднішньому відео ми поговоримо про тенденції на ринку ягідному, поговоримо про першу весняну підживку, та я вам трошки розповім про мою нову роботу. Почнемо з того, що я почав кар'єру в такій компанії, як Finpro Group. Ми займаємося зерносушарками та елеваторним обладнанням. Якщо в нас є на каналі фермера або якісь підприємці, то короткий опис про те, чим ми займаємося, спеціально для вас. Ми офіційний представник європейського обладнання і можемо встановити вам зерносушарку будь-якого типу. Швиденько вам розкажу про ті типи сушарок, які ми можемо вам встановити. Це Agrex, італійська сушарка бочкового типу. Ви побачите її зараз на картинці. Далі ми рухаємося до хорватської зерносушарки контейнерного типу, яка може вам просушити гарбузове насіння, ягоди, фрукти, овочі, гриби, абсолютно будь-який продукт. Далі ми рухаємося до шахтних зерносушарок, які підходять для елеваторів та фермерів, яким потрібно сушити в потоці і не тільки. Країни-виробники шахтних зерносушарок у нас це Італія, Франція, Роваро, Сколарі та ФАО. Компанії, які ми можемо встановити вам на підприємстві або фермерстві, або на будь-якому агрохолдингу. Також доволі популярні зерносушарки конвейерного типу, англійські Alvan Blanche та Сколарі. Це конвейерні сушарки, які також щадно поводяться з зерном, не б'ють його, помаленьку сушать на стабільній температурі і можуть використовуватися під будь-який продукт, абсолютно. Від кукурудзи, там, до насіння гарбуза, до грибів, і навіть можуть сушити курячий помет і пілету. Тобто, ось такими сушарками ми займаємося. Залишу під відео посилання на наш сайт, контакти для зв'язку. Ви завжди можете мені написати, ми з вами поспілкуємося з приводу зерносушарок і іншого будь-якого обладнання для елеваторного виробництва. І знайдемо рішення саме для вас. Тому звертайтеся, пишіть, дзвоніть. А зараз ми перейдемо безпосередньо до основної ніші нашого каналу. Це ягідне вирощування. Зараз ми знаходимося на плантації малини моїй, всім відомій. Почнемо ми з того, що ми будемо сьогодні підживлювати нашу малинку. Будемо підживлювати, вносити перші добрива весняні. І трошки розкажемо, як це робиться, скільки потрібно вносити, коли і доколи. Друзі, сьогодні в нас 10 березня. І в даний період ми вносимо обов'язково азотні добрива. Це необхідно вносити їх до початку розкривання бруньок. Це приблизно до кінця березня обов'язково треба зробити цю підживку саме азотними добривами. Чому азотні добрива? Вони допомагають в рості, вони допомагають розкриватися пагонам, формувати зелену масу та нарощувати кореневу систему, укріпляти. З азотних добрив ми використовуємо нітрамофоску, всім відому. Ось вона в нас в такому стаканчику зараз є. Ми зараз покажемо просто, як ми її розсипаємо і по якій площі ми її розсипаємо, щоб ви приблизно розуміли, як робити в себе. Але ви можете використовувати будь-які інші азотні добрива. Повторюся, що ми використовуємо нітрамофоску і будемо розсипати її безпосередньо по малині. Не будемо ми її вносити як рідину, тобто не будемо розбавляти, а просто внесемо по малині. На один погонний або квадратний метр нам потрібно 20-30 грам нітрамофоски сухої. Розсипати по всій площі ці 20-30 грам. Це приблизно одна столова ложка. Але я вже на глаз приблизно розумію, скільки це. Тому ми просто отако беремо і розсипаємо. Оце плюс-мінус так. Плюс-мінус так. Розподіляємо по всій площі нашої малини. Далі, що ми робимо? Після того, як ми розсипали ось цю малинку, ми беремо грабельки і розволочуємо її. Тобто нітрамофоску заносимо глибше, сантиметрів на 5. Тобто, коли ми рихлимо землю, вона буде нижче потрапляти в ґрунт і дасть швидше свої мікроелементи в кореневій системі. Тому ми розволочуємо. І якщо в нас
наприклад, на завтра стоїть дощ, це супер, тоді не треба поливати. Але якщо суха земля, то потрібно обов'язково пролити. Якщо у вас є капельний полив, то це просто пролити капельним поливом. Якщо у вас нема капельного поливу, то лієчкою або будь-яким іншим методом пролити для того, щоб вона швидше засвоювалася ґрунтом. Ось така перша підживка в нас буде для малинки весняна. Після цього, десь через 3-4 тижні, я вам розповім і зніму відео, яке добриво ми вносимо далі. Для того, щоб ви розуміли всі етапи покроково. Тому не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Зараз ми знаходимося на ремонтантній малині. Як ви бачите, вона вже обрізана, вона вже повністю готова. І заволочена, і підживлена так само. Справа в нас знаходиться літня малина глинемпели феномен. Ми також її вже підживили. І готові до початку сезону, так скажемо. Трошки розкажу вам про тенденції ягідного ринку. На мою думку, більше всього, що ціна в цьому році може бути навіть дуже хороша. Не така, що прям заоблачна, так скажемо, але доволі хороша ціна може бути. І не за того, що Польща нам зараз перекрила кисень, а тому, що багато виробників ягідних культур, яких я знаю, вони повикорчовували повністю свої плантації. Так? А ті, хто залишився на плаву, можуть отримати доволі непогану ціну. Тому все можливо. Все можливо, можливо, гарна ціна в цьому році буде. Тому не бійтеся, садіть, експериментуйте, і все в вас вийде. Друзі, також ми знаходимося зараз на смородинці нашій. Точніше, це те, що залишилось від неї, тому що більше саджанців було продано. Ми її також підживили. Це у нас, виходить, будуть другорічки вже. На осінь ми будемо продавати саджанці, вони будуть другого року плодоношення. І вони будуть більш міцні, більш ширші. Ми їх підживили і підлили водичкою. Тому ось така ситуація в нас зараз по смородинці. Бруньки вже відкриваються. Бруньки вже відкриваються. Також хотів вам показати Кумберленд. Це чорна малина. Вона вже обрізана. Бачите, майже, так скажемо, нічого не залишилося. Але це правильна обрізка, тому що вона буде нарощувати зелену масу, дуже багато буде в неї віточок, які нам принесуть гарну, хорошу, солодку ягоду. Тому бажано робити так само і у вас на плантаціях. Гарненько, класно, ось тоді тепенером пройдуся, його прищеплю. І буде в нас класна, солодка, крута ягода. Ну що ж, друзі, я вам дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною, хоч і не так часто ми випускаємо відео, але будемо старатися частіше випускати, так як я повторюся, будую кар'єру в сфері продаж, в сфері елеваторного обладнання та зерносушарок, тому у мене трошки менше часу стало для таких відео і для ягідного бізнесу, але я його не завершаю, я періодично буду сюди приїжджати, там дивитися за ним і знімати вам відео. Тому я вам дякую ще раз. Якщо комусь цікаво про зерносушарки, все є в описі відео. Якщо комусь цікаво про малину, так само все є в описі відео. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть.